Підтримай нашу збірну нескорених у Сіднеї. Мені це треба. Ну, прикольно з собою боротися. Що я точно не просто так туди їду. Сьогодні у Керчі прощаються із загиблими під час стрілянини у політехнічному коледжі. Центр міста перекрили, бо тисячі людей прийшли вшанувати жорстоко вбитих. Сьогодні поховали 17-тьох. Водночас російські ЗМІ починають розкручувати версію про те, що до масового вбивства причетна Україна. Начебто нападник кілька разів їздив в Україну перед злочином. Водночас на сторінці 18-річного стрільця багато інформації, яка свідчить, що він був прихильником ЛНР та ДНР і мав абсолютно антиукраїнські настрої. Останні новини про керченську трагедію – далі в репортажі. Сльози та розпач. У Керчі поховали 17 жертв стрілянини у політехнічному коледжі. Попрощатися з ними прийшли тисячі людей. Центр міста перекрили. Тим часом у лікарнях півострова прооперували 20 поранених. Їхній стан важкий і середній, але стабільний. Загалом кількість постраждалих у кривавій бійні – майже 70. Очевидці досі не можуть оговтатись від пережитого. Ми розбігались во всі сторони, просто хватали, кого ранених несли. Я там був, я це все бачив, кров, трупи. Ну, страшно, страшно повертатися, мені знаходитися в толпі страшно. Навколо головного обвинуваченого у трагедії студента Влада Рослякова більше запитань, ніж відповідей. Досі не зрозуміло, яким чином йому, 18-річному хлопцю, продали патрони у магазині. І головне, як один недосвідчений підліток так професійно розстріляв 23 людей і ще майже 70 поранив. Як виготовив вибухівку і коктейлі Молотова, і все це проніс у заклад. Російські ЗМІ вже розкручують відомий сценарій про зв'язок нападника з українським правим сектором і розказують, що Росляков двічі перед нападом начебто їздив в Україну з невідомою метою. Однак також є інформація, що стрілець спілкувався з бойовиками на Донбасі і був активним прихильником терористичних ДНР та ЛНР. У соцмережах він захоплювався Путіним і зневажав Україну. Незалежні експерти припускають, що Рослякова використали як ширму, щоб прикрити операцію, скоєну російськими спецслужбами, аби відволікти народ від соціальної напруги, або щоб влаштувати терор проти кримських татар на окупованому півострові. У Криму триває триденна жалоба. Траур за загиблими оголосили і у Тернопільській області. Тільки мої соболезнування, це, звісно, страшна трагедія для Керчі, для такого маленького міста. Андрій Гетьман, «Факти», АСІ-ТВ.